Сьогодні ви будете призначені в військові команди і відправлені в навчальні центри Збройних сил України. 19-річний Андрій з Новомосковська не приховує задоволення. Розповідає, нарешті дочекався призову. Службу в армії вважає школою мужності, гартування волі та характеру. Тому хоче якомога скоріше вдягти військову форму. К сожалению, я не знаю, чому така ситуація происходит, що много парней сейчас бояться, не хотят идти. Хотя я всегда считал, что носить форму – это престижно, это хорошо. Мне нравится носить форму. Так само, когда я вижу полицейскую форму или военную форму. Это сразу у меня вызывает уважение к человеку. Человек не боится. 19-річний Денис також вирішив поповнити лави армійців. Хлопець каже, полюбляє військову техніку, мріє стати танкістом і пишається батьком та дідусем, які свого часу не косили від армії. Мені, в принципі, сама армія нравится. Форма, ну, все, все як положено. Так сказать, мені папа служив, дідусь служив, мені дідусь лейтенант. Закончив службу отлично, так що хочеться повторити, так сказати, дідушкіні успіхи. В Україні поновили призов на строкову службу. Її перенесли з весни на літо через коронавірус. До навчальних центрів вирушили вже 200 новобранців Дніпропетровщини. Пандемія змінила процедуру призову. Тепер, перш ніж прибути до обласного територіального центру комплектування, призовники проходять ПЛР-дослідження на COVID-19, а в день відправки на службу – експрес-тести. Якщо в них виявлені якісь симптоми, звичайно, їх швидко госпіталізують. Якщо все нормально здоров'ям, вони приїздять сюди і формуються в команди. Тут ми всі заходи проводимо по забезпеченню дистанції, по масочний режим. У літню кампанію із Дніпропетровщини планують призвати понад 1500 юнаків. У район проведення операції об'єднаних сил їх не залучатимуть. Після півторарічної служби хлопці можуть укласти контракт. З 2020 року до лав Збройних сил України можна йти з 18 років добровільно, а з 20 – обов'язково. Ангеліна Овсієнко, В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».